Одружували нас дідо з бабою. У Заліссях попрощалися з Іваном Григосом. 22 лютого його розстріляли у полоні росіяни. На подвір'ї будинку, в якому жив захисник, відправили панахиду. Під час виконання державного гімну над Турною розгорнули прапор України. Дякую, що шануєте. Процесія з тілом загиблого пішла до церкви Покрови Пресвятої Богородиці. Попрощатися з Іваном Григосом прийшов його сусід Михайло Вуйків. Мені просто дивно, як що його могли розстріляти. Я ще так, ми як почули, от сусіди всі, що Іван попав в полон. Я кажу, ну якщо попав в полон, то значить буде жити. А тут за дві неділі кажуть, що Івана розстріляв. То страшно. Після прощання в храмі Івана Григоса востаннє повезли вулицями селища. Однокласники загиблого понесли державний прапор. З військовими почестями бійця поховали на Залузецькому цвинтарі. Перше та 2 березня у громаді оголошено днями жалоби за Іваном. Про це повідомив голова Залозецької громади Андрій Нога. Цей похорон надзвичайно важкий для нас всіх, адже кожен з нас мав надію на те, що Іван наш повернеться, бо всі знали, що він був в полоні, але, на жаль, московська орда вчинила зовсім інше. Я знав, що в четвер, там до четверга, про його розстріл, адже в п'ятницю отримали офіційні документи і поїхали з сім'єю на опізнання. Максим Сказків, Андрій Прокопів, Суспільне новини, Тернопільщина.